Президент Грузії Михайло Саакашвілі під час виступу з трибуни Генеральної асамблеї розкритикував зовнішню політику Росії. Він звинуватив Москву в окупації грузинської території та організації терактів, які влаштовують замість ефективної співпраці. Окрім того, високопосадовець зазначив, що влада Російської Федерації вдається до енергетичного та економічного шантажу відносно Києва і Мінська. Зокрема, відмовляється проводити конструктивні діалоги щодо нафти та газу.